Сьогоднішній вечір відпочинку буде трохи незвичним. Для вас старатимуться викладачі дитячої школи мистецтв імені Бели Бартока, які об'єдналися в музичний проєкт під назвою «Територія творчості». Цей концерт присвячений екскурсу по музичним епохам, тому має досить звучну назву «Від середньовіччя до сучасності». Це молодий колектив, який утворився нещодавно. І біля того, що вони навчають діток, яке в нас завдання, вони ще шукають себе, перш за все, якісь нові творчі ідеї, і вони стараються це реалізувати. У складі цього колективу Здена Тесличко, Вікторія Комаромі, Світельська Мар'яна, Юрій Тесличко, Боднарук Ярослав і гітарист Вася Положинець із Хуста. Вони, я думаю, займаються дуже цікавою роботою, адже дуже гарні твори підбирають, щоб глядачу було цікаво слухати і сприймати як класичну музику, так і сучасну музику.